Перед буровим майданчиком – активісти, які протестують проти видобутку сланцевого газу на території України. Вони дізнались про те, що компанія «Шилл» організувала виїзд журналістів на Свердловину і прийшли, щоб висловити свою думку. Закрита тендерна документація, немає екологічної составляющої. Абсолютно відсутствують всі екологічні інформації, які не можна скривати. Більше того, був засекречен отчет агентства USG американського, яке так і називається «Сланцевий газ і екологія України». Після спілкування із мітингувальниками представники ЗМІ нарешті потрапили на територію, де проводяться бурильні роботи. Біляївська Свердловина з усіма його технічними та побутовими приміщеннями розмістилася на 6 гектарах. Працює вона лише півроку, але тут вже встигли пробурити 3 кілометри 200 метрів. Спеціалісти «Шилл» стверджують, що така пошукова свердловина єдина на території України. До речі, сланцевого газу тут поки що не знайшли. Взагалі ж, як запевняють спеціалісти «Шилл», про видобуток газу мова поки що не йде. Тут тільки проводять пошукові і бурильні роботи. Під час екскурсії журналістів ознайомили із процесом роботи. Проєктна глибина буріння свердловини – більше 5000 метрів. Працівники стверджують, що вода, яку вони використовують, не загрожує людям. Для водоснабження цієї скважини, я маю в виду глибокої скважини, пробурено дві маленькі водні скважини глибиною 130 метрів. Это глубже, чем горизонты, из которых обычно жители добывают воду. Для чего это сделано? Для того, чтобы не быть соперниками в заборе воды. Також бурильники показали журналістам шлаковідстойники, де збиратиметься використана вода. Потім вона очищатиметься та використовуватиметься повторно. Якщо ж говорити про гідророзриви, то ця технологія застосовується вже безпосередньо при видобутку. Сама свердловина йде під нахилом вниз, а потім паралельно поверхні. Туди під тиском закачують спеціальну суміш – воду із набором хімічних елементів. Створюються порожнечі, через які потім і виходить газ. Говорили також і про можливість забруднення питних вод. Спеціалісти «Шиллу» стверджують, гідророзриви проводяться на глибині 3-5 кілометрів, а питна зазвичай знаходиться на глибині у 500. Щодо буріння подібних свердловин у Донецькій області, а конкретно у Красноармійському районі, то нічого поки що не відомо. Юзовський участок знаходиться на території Харківської і Донецької областей і включає порядка 10 районів. Серед них – Добропольський, Краснолиманський, Славянський, Ізюмський і так далі. Наскільки мені відомо, Красноармійського району в цьому списку немає, і міст Красноармійськ не входить в Юзовський участок. Буріння свердловин починається тільки після всіх необхідних експертиз. Водночас, за проєктом, на Юзівській дільниці передбачається будівництво 15 розвідувальних свердловин. Але це триватиме впродовж 5 років. Також цікавило журналістів і питання щодо створення робочих місць для українських спеціалістів. Сейчас конкретно вот на этих операциях, на этой буровой, основной запрос на квалифицированный труд людей, которые обучены либо по специальностям бурения, либо по геологическим специальностям от сервисных компаний и так далее. То есть именно рабочие места для местных жителей, которые сейчас конкретно вот в данном случае существуют, это такие как охрана, уборка помещений и так далее. У подальшому компанія планує готувати для себе кадри в українських вишах.